Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Де сховатись у разі небезпеки? В столиці завершують перевірку всіх бомбосховищ. У місті провели перші весняні толоки, в авангарді активістів був мер Києва. В столичному зоопарку розбудили весну, молодь кликала тепло і вмикала будильники. Президент Петро Порошенко провів зустріч з президентом Литви Далою Грібаускайте, яка перебуває в Україні з робочим візитом. Вона повідомила, що вчорашні засідання Європейської ради та проведені дискусії засвідчили єдність ЄС щодо підтримки України економічної, фінансової, консультативної. Також підтвердила готовність своєї країни і надалі надавати всебічну підтримку, зокрема, направити в Україну групу литовських медиків. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою, про це повідомляють в штабі. Противники надалі веде обстріли українських позицій із озброєння, яке мало бути відведене від лінії розмежування. З 5 години ранку до 19 вечора противник 30 разів вів вогонь по позиціях сил антитерористичної операції. Найбільша кількість обстрілів спостерігалась на Донецькому напрямку. У столиці завершують огляд сховищ для евакуації людей у разі виникнення надзвичайних ситуацій. В місті нині близько 3 тисяч таких укриттів. До них належать підвали житлових будинків, станції метрополітену, підземні переходи, паркінги та приміщення на великих підприємствах. Це звуковий сигнал «Увага всім». Його використовують на підприємствах для оповіщення у разі виникнення надзвичайних ситуацій. У нас, наприклад, якщо касається цього підприємства, може бути хімічне зараження. У нас по сусідньому знаходиться півзавод «Оболонь», який може при виникненні аварії може бути викид аміаку. Це одна із дій надзвичайних ситуацій. У нас знаходиться недалеко вишу дамба, яке може бути можливе затоплення. Готовність до позаштатних ситуацій особисто перевіряють столичні посадовці. У місті майже 160 таких сирен. Вони попереджають як співробітників підприємств, так і мешканців прилеглих будинків та мікрорайонів. На сьогодні перевірені всі підприємства, такі системи працюють 100% на всіх підприємствах. Якщо ж надзвичайні ситуації все ж таки виникнуть, то прихистити містян зможуть майже 3 тисячі сховищ. Їх огляд вже завершують фахівці. Одне з таких укриттів на проспекті Маяковського, 70, площею 1400 квадратних метрів, може вмістити до 1000 людей. Це приміщення сьогодні прибране, воно чисте, воно сьогодні забезпечене освітленням, є лавки для сидіння, є також тут в нас туалетна кімната. Нині ще існують певні проблеми з інженерними комунікаціями, але у разі нагальної потреби всі укриття зможуть на якийсь час прихистити людей. Сьогодні завдання було протягом місяця привести все наше господарство цивільної оборони в той стан, який дозволить нам зараз вже потрапити людям і перебувати кілька годин в таких приміщеннях. З таким завданням справились, вдосконалювати, звичайно, треба і не тільки туалети, а й решту інженерного обладнання, але на це потрібно достатньо серйозні кошти. Для повного облаштування сховищ, за словами посадовця, потрібно близько 50 мільйонів гривень. Вадим Ярошенко, Євген Товкай, телеканал «Київ». Сьогодні у столиці пройшли перші масові весняні толоки в рамках двомісячника з благоустрою, які згуртували 6 тисяч киян. Разом із зеленбудівцями, озброївшись пакетами для сміття та граблями, вони вирішили прибирати зелені зони, парки та сквери. Я переживаю, тому що я живу в цьому місті. Понимаєте, що б не случилось? Робочі рукавиці, граблі та пакет для сміття. Лев вирішив не просто переживати, а допомогти. Але не тільки через сумління прийшов чоловік. Він хотів особисто звернутися до мера із проханням. Навіть мусорників не вистачає. Я вже не говорю о рекламі, що по телевіденню маленьку вставку. От бросати в мусорник, коли чисто, мабуть, не хочеться і мусорити. І Лев свої пропозиції меру таки озвучив. Віталій Кличко запевнив, що місто врахує побажання киян. Наші плани для того, щоб тут була така, знаєте, сучасна європейська лужайка, як з дітьми можна прийти. Ми плануємо велотрасу відкрити. Ми плануємо систематизувати роботу, ми плануємо зробити острів Труханів містом відпочинку киян. Однак, окрім функції відпочинку, острів цінять і за його спортивний потенціал. Саме тут тренуються усі нинішні і майбутні чемпіони світу з академічної греблі. Адже неподалік їхня спортивна школа «Буревісник». Вони там, як удома, а вдома завжди має бути чисто. Всі хочуть тут тренуватися, знаходитися і всім подобається. Наше місце обитання, все це як для кожного спортсмена, як дом родний. Головне смотри за своєю територією, за своїм домом, і там, де ти живеш,
чтобы это был порядок, чистота, уют. Нужно убрать, наверное, сначала мусор весь, который здесь не должен быть, который люди бросают после того, как погуляли. Каждый год мы здесь тренируемся. Летом у нас здесь сборы. Чемпіонат України. Прийшли убрати, щоб було літом добре чисто. Спільна справа об'єднала просто небо близько 1500 людей. Серед них – громадські організації і представники аж 90 спортивних шкіл Києва. Організатори запевняють, такими спільними зусиллями дуже швидко відновлять легені міста. З утра ми вже відправили 300 чоловік по зональності по всьому Троханову острову. У нас збирається ще 350 чоловік дітей. Це всі вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Києва. Всі, в принципі, роблять спільне справу. Але я думаю, це як початок проєкту, який буде розвиватися і буде давати дійсно для київлян і для гостей столиці нормальний результат. Троханів острів став першим об'єктом двомісячного прибирання. Такі суботники стартували по всьому місту, аби показати киянам, що справжнє чисте майбутнє – це спільне завдання сьогодення. Ярослава Ковтун, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Пройшли толоки і в інших районах міста. Так, у Голосіївському прибирали зелені зони. На перший весняний суботник вийшли активісти, місцеві мешканці, працівники районної адміністрації. Долучився до прибирання і заступник голови КМДА Петром Пателєєв. За його словами, за час двомісячника з благоустрою у столиці з'явиться більше 3000 нових дерев. Іде прибирання, іде посадка кущів, дерев. І достатньо багато зібралося людей. Завдання – збільшити кількість і зелених зон, і місць відпочинку в місті, щоб підтримати те реноме міста, найзеленішого міста в Європі. У столичному зоопарку молодь розбудила весну. Близько півсотні школярів та студентів влаштували флешмоб з будильниками. На акції побувала і наша знімальна група. П'ять! 4, 3, 2, 1! Півсотні будильників заспівали в один голос у зоопарку. Так, молодь допомагає весні прокинутись. Разом із дзвоном звіринцям розноситься голосний дитячий сміх. Земля просипається, тому що щоб розбудити зиму, щоб настала добра, красива весна. Учасникам це вдається, хмари, які закривали сонце, пішли. Однак молодь вирішує про всяк випадок повторити свій рідний обряд тричі, щоб холод не повернувся. Заохотили нову пору і плакатом. Школярі і студенти пишуть свої побажання і очікування від березня, квітня та травня. Я написала «Миру мир» та «Слава Україні» і «Героям слава». Тому що зараз в нашій країні така ситуація і підтримка дуже потрібна. Я намалювала гарну квітку і написала «Земля, прокидайся». Плакат зоопарку «Дітям екскурсія». У звіринці розповідають, такі акції проходять по всьому світу і до них долучаються тисячі людей. Пробудження весни стане традиційним святом позитивних емоцій і для Києва, переконані у зоосаді. Наша задача, щоб розбудилась земля і розбудились серця дітей, ну, взагалі людей, тому що зоопарк призвав, в першу чергу, дарити дітям радість. Ви бачите, радість, вона не наіграна, вона хороша. Я сподіваюся, що сьогодні ми розбудили землю і буде у нас все добре і прекрасно. Акцію «Будильник для весни» у київському звіринці присвятили неофіційному Дню землі. Його відзначають саме 21 березня, у День весняного рівнодення. Богдан Бриненко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». У Палаці України відбулася урочиста церемонія вручення премії «Людина року 2014». Переможців визначали у 18 номінаціях. Хто отримав статуетки, розкаже Наталя Серданова. Вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Наталю, добрий вечір, тобі слово. Доброго вечора, Ростислава. Зараз, дійсно, ми знаходимося в Палаці Україна. Тут вже на фініші 19-та церемонія вручення премії «Людина року 2014». Щоправда, цьогоріч, за словами організаторів, дійсно, воно дещо змінило акценти. Без надмінних помпезностей, без червоних зіркових доріжок. Вирішили, що це не на часі. Лейтмотивом урочистої церемонії стали героїзм, волонтерський рух та нескореність наших захисників. До речі, бійців також сьогодні запросили до святкової зали. Варто зазначити, до традиційних 19 номінацій додали ще 6 символічних. Зокрема, за активну підтримку європейського вибору України у складні часи була нагороджена президент Литви Далія Грібаускайте. Міжнародну премію в галузі дипломатії отримав посол Азербайджану в Україні Ейнула Мадатлі. А за підтримку України в нелегкі часи подякували легендарному артисту Грузії Вахтангу Кікабідзе. Свого Прометея отримали й українські волонтери та лікарі, що не стояли осторонь тих подій. Під час церемонії провели широкомасштабну благочинну акцію по збору коштів для бійців військового шпиталю. Студія.
Так, дякую, Наталю. На зв'язку зі студією була Наталя Серданова. Вона стежила за нагородженням переможців загальнонаціональної програми «Людина року». Про основні події, що відбулись протягом тижня, журналісти СТН розкажуть у неділю о 21-й годині. У випуску ви побачите. Чергова умова – Мінських угод. Парламент визначив території Донбасу, на яких буде здійснюватись особливий порядок самоврядування в разі проведення місцевих виборів. Він вступить в дію, тобто дострокові вибори місцевих органів влади, в той момент, коли буде відновлений український закон, підтверджений спостерігачами ОБСЄ. Ви хочете перехитрити Захід? Захід кинув вас, Європа в всякому випадку кинула. Так, як 30-ті роки кинули Чехословаччину. Суперечки всередині коаліції тривали і щодо інших законопроєктів. Про них у випуску. Київрада заборонила вимикати комунальні послуги за борги, а також скасувала терміни повірки лічильників і визначила, хто за це має платити. Повірку повинні проводити виключно виконавці послуг, не громадяни. Вони не повинні нікуди їхати, вони не повинні використовувати свої кошти. Крім того, мер вимагає від компаній-монополістів прозорих тарифів на компослуги. У столиці більше кіосків, де кияни можуть заощадити на хлібі. По суцільним цінам три види хліба. Це пшеничний 4,05, батон звичайний 4,15, український домашній 5,25. Серед містян соціальні крамниці дуже популярні. Скільки ще подібних магазинів відкриють? Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємося від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, тобі слово. Ще раз вітаю, Ростиславе. Свою експертну оцінку щодо оновленого закону про особливий статус Донбасу сьогодні у підсумковій столиці висловить політичні експерти Сергій Таран та Дмитро Раїмов. Також із ними поговоримо про річницю незаконної анексії Криму, яких кроків треба вжити, аби повернути півострів у склад України. Буде цікаво, долучайтеся. Ростиславе. Дякую, Ірино, будемо стежити за вашими ефірами. Ну а ми поки продовжимо випуск. В мистецькому арсеналі тривають сезони моди, вітчизняні дизайнери не припиняють дивувати розмаїттям. Дефіле традиційно показ влаштовує і торгова марка «Столичний». Молода, але вже досвідчена дизайнерка Ольга Тімкова-Ляховська запропонувала оригінальну колекцію «Українське відродження». Глядачі оцінили і саму ідею, і бездоганне виконання. Світське убрання епохи відродження і український традиційний стрій, поєднавшись, створили на подіумі новий образ. Професійна ока дизайнера сміливо підмітила, у них багато спільних рис. Вони присутні і в крої, вони присутні в силуетах, і вони присутні в якихось таких декоративно-конструктивних елементах, наприклад, і тоді багато стяжки використовувалися. Так? Ну, тобто все одно можна там провести якісь паралелі. У колекції переважають темні тони. Це і данина похмурі порі року, і до того ж саме чорні і сіні кольори одягу найчастіше можна побачити на картинах майстрів доби Ренесансу. Жінкам таке вбрання додає таємничості, а в чоловіків підкреслює мужність та елегантність. Жінка повинна бути жінкою, перш за все. Вона повинна бути красивою, вона повинна бути спортивною, вона повинна бути сучасною. І в той же час жінка, ну, це, в общем-то, настолько потрясающий фон для мужчины как такового, мужчины делового, мужчины современного. И то, что было сегодня представлено домом бытом столичный, браво, дом быт столичный. Для торговой марки «Столичный» березневый показ завжди на піднесені. Потому что в эти дни проходит наш профессиональный праздник, и работники нашего предприятия, и дизайнеры, и швеи, и портные, они все хотят сделать и праздник, и подарок киевлянам. Поэтому вот такое, ну, сочетание и нашего показа, и нашего профессионального праздника. Працювали майстрині з натуральними тканинами, що цілковито відповідає і старовинній добі, і українському костюму. Багато вовни, оксамиту, бавовни, а ось квіти у віночках – винятково з тонкого шовку. Вразили і етнічні мотиви, і поєднання чорного та білого класичне, і сірий колір, який у тренді зараз на світових подіумах. І ці рюші такі просто, ну, феєричні, як на мене. Я можу сказати, що дійсно наша мода наближається до світових стандартів. Дом быта столичний, він завжди йшов в ногу з часом і завжди жив життю своєї країни. І, мабуть, сьогоднішня колекція – це девіз того, що ми
в любой ситуации всегда остаемся на высоте. По-моему, не только на Украине, но и вообще за пределами Украины господствует и присутствует такая мысль. Быть украинцем – это модно. А быть модным украинцем и модной украинкой – это вообще замечательно. Українське відродження – це образ молодої, творчої, інтелектуальної людини. На цю ідею попрацювали народні традиції, мистецтво давніх попередників і дух сучасності. Оксана Дупак, Денис Обсяніков, телеканал «Київ». На цьому поки що все. Підсумки дня ми підіб'ємо о 23-й годині, а зараз за кілька хвилин зустрічайте Євгенію Золотоверху з новинами спорту. В ефірі «Спорт» – мої вітання. Збірна України з футзалу здобула пряму путівку на чемпіонат Європи 2016 року. У вирішальному матчі відбору підопічні Косенка перемогли Азербайджан 3-2 і посіли перше місце у групі. Чемпіонат розпочнеться 2 лютого у Сербії. Отамани такі сильніші за драконів. Напередодні вдруге за сезон українські отамани відірвали хвости китайським драконам у всесвітній серії боксу. Заводити публіку Київського палацу спорту довелось киргизькому легіонеру атаманів Азату Усенелієву. Азат черговий раз довів, що недарма на початку року отримав звання найкращого боксера місяця, перемігши одноголосним рішенням суддів. Ну, є багато чому вчитися. Я ще як би здесь багато опыта набираюсь, смотрю на пацанів теж. І завжди можна, як би, завжди треба вчитися, вважаю. Усовершенствувати свою техніку. Далі за справу взявся Олег Пруткий. Провівши досить рівний бій, черкащани не зміг принести своїй команді ще одне очко, адже судді віддали перемогу супернику. Сам Олег таким рішенням обурений. Бой такий можна мені було давати, ну, рівний. В Україні можна нам би було давати. Я от боксував в Мексиці, тільки от приїхав за то. Рівний бой, а далі туди. У нас теж саме рівний бой, і далі сюди. Я не знаю, як судді... Ну от чому так відбувається? В Росії те ж саме було. Ну, не знаю, к нам якось неравнодушно відноситься к Україні. Або просто ми тут сильні і всі стараються якось, ну, я не хочу обіжати, а там унизити, або як, ну, ви бачите, що тут, що за границею, постійно у нас мінус, мінус, мінус. Як виявилося пізніше, неоднозначна перемога у другому бою була для гостей з Піднебесної першою і останньою у цей вечір. Олег Зубенко, Олександр Хижняк та Ігор Шевадзуцький своїх суперників у ринзі не шкодували і принесли отаманам загальну перемогу 4-1. Треба працювати над ошибками. Десь трохи тактично 4-5 раунд, як мені здається, проіграв, не виконував команди тренера, що підказували в углу. Але в цілому в бою доволен. То есть в некоторых раундах, может быть, надо было доработать, потому что соперник, как мне показалось, немножко поплыл, если так можно выразиться. Поэтому надо было добивать, работать. Но надеюсь, еще в следующих боях все получится. Дмитро Шимановский, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». У Ханты-Мансийску триває останній цього сезону етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні там відбулися гонки переслідування. Серед українських дівчат найкращою стала Валентина Семеренко. З 9-го місця вона піднялася на 6-те. А от у чоловічій гонці найкращим серед українців став Сергій Семенов. Незважаючи на 3 кола штрафу, він піднявся з 36-го на 16-те місце. Виграв гонку головна сенсація минулого чемпіонату світу – канадієць Натан Сміт. Українські стрибуни у воду здобули медаль на другому етапі світової серії, що зараз триває у Дубаї. У змаганнях змішаних пар з триметрового трампліну Вікторія Кесар та Максим Долгов виграли бронзу. Ну а сьогодні у столиці стартував забіг миру. Кілька сотень людей зібралися на Майдані Незалежності, робили зарядку, а потім бігали від малого до великого. Доєдналися до учасників також чемпіони та призери Олімпійських ігор. Забіг миру, за словами організаторів, це подяка жителям країн Європи за підтримку нашої держави. Недарма він стартував саме у річницю підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Окрім того, заходами на Хрещатику він не обмежиться. Команда з 12 відчайдухів планує бігти майже 3 місяці, подолати 18 тисяч кілометрів дистанції та відвідати 42 європейські столиці. Це одна із найбільш гарних акцій, яка може об'єднати Україну. Україну зараз ми воюємо, але спорт завжди об'єднував людей. І це дуже важливо, щоб ми сьогодні зібралися і не лише тут, а в інших столицях країн світу. У столиці
столичному легкоатлетичному манежі на Березняках відбувся юніорський чемпіонат України з фехтування. Окрім нагород, учасники також боролися за місця в юніорській збірній України. Призери змагань захищатимуть честь країни на чемпіонаті світу, який стартує вже 1 квітня у Ташкенті. Домінували на змаганнях спортсмени з Миколаївської області. У команді вони виграли чоловічі та жіночі змагання. Також на рахунку Миколаївської школи золото Костянтина Воронова в індивідуальній дисципліні. Чемпіонат Європи, який закінчився 2 тижні назад в Маріборі, показав, що 3 медалі було завойовано спортсменами. Із них 2 медалі, 2 бронзи – це Станкевич і Бравко, київські спортсмени, воспитанники ШВСМ. Рассчитуємо, що ніже цього ми не опустимося. Тобто 3 медалі будуть і не тільки в личних, і наверняка где-то ще будуть медалі в командних соревнованнях. Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!